не є забороненими до обігу цивільного. Ви вийшли своїми іменами, коли вносили змінення в кримінальний кодекс, звичайно забули зробити виключення. Це просто глюк, да? Ви знаєте, пане Олександре, хочу сказати, що останні зміни в 622-й, це не глюк, це, я не знаю, як назвати. Ну, элементарно. Это, ну, простая аналогия, понятная для журналистов. Да? Сегодня вы ездите на автомобиле с объемом 3,5 литра и с дисками, которые вы установили сами. Завтра утром вы просыпаетесь, оказывается, что вы приступите. Все, нельзя. Меняйте объем двигателя, снимайте диски. То есть это аналогия. Простая, понятная аналогия. Ну, хорошо, понятно. То есть вот вопрос, почему мы вернемся, вопрос ревода. Вопрос ревода нужно рассматривать как отдельный для спортсменов переснаряжения, для террористов, для которых удешевление боеприпасов, собственно говоря, это увеличение и прибыльности, доступности стрельбы, и ревод для охотников. То есть он, вопрос вообще ревода затрагивает разделы и, как у нас называется, зараз скажу, господарської діяльності сфери зброї і, власне, прав фізичних осіб, власників зброї. Ну, смотрите, чесно, в нас же все-таки правове государство, у нас що не запрещено, то разрешено, правильно? Поэтому, мне кажется, что этот вопрос элементарно решается внесением соответствующей поправки в кримінальний кодекс. Не нужно его отдельно, ну, как бы по нему писать закон, потому что, ну, если нету там запрета, ну, то и нету. Ну, это моя точка зрения. Нет, да. Лучше написать, что вы не запретили, а потом, что узнали, что это есть. Можно до бесконечности, я не против, но вы поймите меня правильно, что мы можем до бесконечности, сейчас мы пойдем в ревод патронов охотничьих, потом завтра забудут еще что-нибудь куда-то вписать, да? Там, ну, у нас же депутаты, они много законов принимают. Они завтра еще что-нибудь куда-нибудь не впишут. Мы тоже сюда вписываем. Ну, то есть это же можно этот список расширять, ну, в общем, до бесконечности. Согласен, но не хотелось бы просыпаться раз в полгода преступником. Ну, это же не зависит от нашего, от нашей с вами деятельности, к сожалению или к счастью, не знаю. Не, я не против включить этот пункт, да, но мы должны понимать, что по мере того, как мы будем двигаться дальше, этих пунктов будет все время появляться все больше и больше и больше. Мы не можем все глупости, которые происходят вокруг нас, исправлять путем внесения. Это, знаете, как у нас в стране есть такой закон, закон про бюджет. Вот у нас обычно все глупости, которые нужно там исправить, их почему-то вписывают в закон о бюджете, там где-нибудь в переходное положение, и там можно прочитать все, что угодно, что вообще к бюджету никакого отношения не имеет. Понимаете? То есть, ну, мы не будем превращать это вот в это, вот в это, да? То есть, мне кажется, что нам придется где-то остановиться. Не-не-не. Я не розумію, про що пан Мишенський каже. Він каже за принцип, що... Він каже без лишньої деталізації зараз. А ревоудінг так, взагалі... Послухайте, ревоудінг, я вам хочу сказати так. Ревоудінг серед власників зброї – це питання, яке входить в топ-5. Если оно такое горячее, давайте по нему тогда напишем отдельную статью. Напишем, что охотничьи можно, там эти нельзя, эти... А для спортсмена высокоточника это вопрос. Ну, я же еще раз говорю, давайте, золотых медалей. Ну, просто вы понимаете, это придет, эта статья будет размером там в 3 страницы, потому что придется описывать отдельно охотничьи, отдельно... Это то, о чем мы говорим. Да, отдельно травматический ревод, да, он тоже существует, отдельно спортивный ревод, ну и так далее, понимаете? Вот, ну. Я просто еще раз говорю, никто не может одноосібно принять решение, и врешті-решт мы кажем про то, что тільки будет обговорюватися с понеділка. Але ну, то есть, питання в топ-5, це я вам точно кажу. Давайте опубликуем и посмотрим. Давайте пытаемся решить вопрос, которого нет. Мы не пытаемся решить вопрос, это был пример. Мы просто углубились излишне. Сформулирую проще. Есть структура закона, если здесь, по вашему мнению, нет очевидных глупостей, несуразностей, пробелов, предлагаю принять решение по его...
публикации. Мне кажется, что в первом приближении его надо публиковать. Конечно, никто не застрахован от того, что в него не появятся какие-то дополнения или изменения. Мне кажется, что надо публиковать. Саша, вона это претендует, что не появится. Мы абсолютно, я тут згоден. Мы претендуем на то, что они появятся, и, власне, такий формат мы убрали. Публикуем, пусть спільнот обговорює. Дальше будет видно. Абсолютно. Тобто ставимо на голосування ось таку версію. Ось таку версію. Ставимо. У нас початковий регламент не передбачав роботу наперед, але це потрібно. Бо виникають питання, які ми мусимо погоджувати до того, як почне спільнота обговорювати. Ми мудрішими. Тобто, друзі, той проєкт, що ви бачите зараз перед своїми очима, який ми будемо викладати з понеділка на всіх ресурсах, ставимо на голосування, чи хто принципово проти, чи хто за. Хто за? Дуже дякую. Есть предложение. Вот там, где мы будем делать обсуждение, да, давайте мы в отдельную ветку какую-то, ну чисто технически, отделим обсуждение вот этой структуры закона. То есть если кто-то хочет дополнить раздел, то не в общем обсуждении, да, а в отдельную ветку мы выделим, потому что иначе там каша образуется. Структура. Ну, надо один из пунктов просто, надо просто один из пунктов назвать обсуждение структуры, да? Так, прямо параграфом мы добавим, чтобы не было вот этого. Ні, перший пункт, першу частину, загальні положення, перший розділ ми викладаємо, йде обговорення по ньому, а окремий параграф буде по структурі в цілому. Тільки так, тільки так. Более того, у нас очевидно, что существует некая коллизия, Саш, потому что мы сегодня признали, что нам как минимум четвертый, пятый пункт оставить дорабатывать открытыми. Почему? И как бы... 12 сегодня закрыты. Мы за тиждень его закрыли. Мы можем его увидеть. Нет, спільнота обговорена. Все обговорено. Спільнота все обговорено. Тобто наше формулювання не розбавляється. Не формулювання, не відмовляє сьогодні. Ні, ми ж розуміємо, що це принципово. Чи взагалі буде питання про народне ополчення, якимось чином взагалі відображено, чи ні, чи якось. Питання є. Ну, нормально все. От з іншого боку, нічого не страшно. От саме в такий спосіб і може утворитись народний закон. І ми можемо в чомусь помилятися. До цього є фахівці, які будуть підправляти. Ми зараз на себе беремо сумнівів, що нас будуть кидати каміння. Ну і нормально все. Я хотів би ще, користуючись нагодою, чомусь я забув про те, що це варто було сказати в той час, коли ми обговорювали підсумки наших... Я зрозумію, вони чомусь тільки на те. Два слова, я два слова скажу. Друзі, ми для того, щоб нам простіше було в подальшому спілкуватися з... поміж собою, серед власників зброї і з Верховною Радою від сьогодні започаткували нову рубрику на нашому ресурсі, яка називається «Зброярські рейтинги політики». Тобто від сьогодні кожне висловлювання, кожного політика, який входить в Верховну Раду України, мається на увазі народного депутата, буде дуже ретельно нам відслідковуватися, публікуватися, голосуватися людьми на ресурсі і відповідним чином формувати рейтинги як політичних сил, так і політичних фракцій. Ми думаємо, що це допоможе власникам зброї зорієнтуватися і чітко зрозуміти, хто підтримує наші ініціативи і розуміє потрібність в Україні закону про зброю, а хто не підтримує. Це все буде візуалізовано, ми сподіваємося, що це сподобається всім і нашим бранцям також. Сьогодні ми стартанули, вже є перші результати, вже є на що подивитися. Або всі понабиваються, побувають. Або інакше ми дізнаємось про те, що всі понабиваються, один одного побувають. Так, ні. Різне завжди саме велике. У мене ще є до пана председателя завдання, але я хочу, щоб ви підключилися до постановки цього завдання. Отже, ви маєте структуру, порівняння чи таку. Нам потрібні фахівці. Для роботи над кожним розділом законопроекту потрібні декому навіть окремі фахівці, яких серед нас нема, не впевнений, що буде. Я зараз в прив'язці до кожного розділу викладу свої думки. Можливо, ви доповните, щоб пан председатель все занотував собі. Фахівці в інших, я маю на увазі, фахівці в інших сферах діяльності. Тобто,
Що я маю на увазі? Дивіться, розділ 2. Класифікація зброї та боєприпасів. Нам потрібні, на мою думку, це представники ДНД, ЕКЦ, регіону ОС України в місті Києві, або республіканське, або обласне. От. Тобто це експерти-криміналісти, які допоможуть працювати на класифікацію зброї боєприпасів. Ми можемо і самі, але вона вже існує. Розділ 3. Заборонена зброя боєприпаси так само. Це питання до них. Державний та відомчий реєстр зброї. Мені здається, це Мін'юст, на мою думку. Це фахівці Мін'юсту, які вже ведуть чинні реєстри загальнодержавні, там майнових прав, обтяжень, т.д. і т.п. Далі. Колекціонування зброї та боєприпасів, організація виставків. Потрібні фахівці з музейної справи, з виставкової справи. Ну, з музейної справи це фактично держслужбовці. Далі, розділ у нас 9. Господарська діяльність сфери виробництва та обігу зброї та боєприпасів. Це у нас виробництво, експорт, імпорт зброї. Залучити насильно виробників, імпортерів, експортерів ми не можемо, але, можливо, Держкомпідприємство нам цьому допоможе. Просто тут ситуація... Дуже багато нюансів. Там дуже сертифікація... Дуже багато нюансів, і питання в тому, що ми можемо, звісно, прописати так, як ми вбачаємо за потрібне, але цілком ймовірно, що потім імпортерам це не сподобається. І вони замість підтримки, тільки нам почнуть так. Я бы предложил здесь, во-первых, у нас есть тут кинах организация, вполне может обратиться к своим членам, кто занимается импортом, экспортом, производством. Не преувеличивайте масштабы. Саша, я думаю, тут другое. В принципе, правильно названо. У нас еще есть организация, которую господин Митерхин возглавляет, да? Наши спецэкспорт, ребята. Спецэкспорт. Они и есть угол спецэкспорт, и даже не приятно. Вопросы как бы отсюда. Ну, вот примерно понимаете, мне обращаться и... Ну да, 10-й розділ – це представники Мінмолодьспорту з питань організації змагань. По фігцях зрозуміло, я про державні органи. Я зараз кажу про державні органи. А ви б не могли зробити таку таблицю? Вона вже є в нас перед очами. Вам чомусь не розділа? Вона в маленькому обсязі, дуже, дуже дрібним шрифтом. Я б знав, то хорошо б... Ми її зробимо. От вони вже є. Ви не достатньо теж виложите, яким розділом, які люди нужні. Спільнота зараз знайдете, не переживайте, там людей багато. Це вопрос офіційних контактів. Неофіційні консультанти у нас будуть. Їх достатньо. Появляться неофіційні, потім переведемо. Ми зробимо таким чином. Дивіться, у нас є нагальними зараз. Ми все одно йдемо послідовно. Перш за все, нам треба буде визначитись з цими питаннями НДІКЦ. Це перше. Тобто звернення, але ми не можемо звернутися на НДІКЦ. Тобто теоретично ми маємо звернутися на Міністерство внутрішніх справ, до міністра внутрішніх справ, пана Захарченка. От будемо писати листа, звертатися, щоб дав людей робочу групу нам, щоб допомогти. Може, ну, я не знаю. Це таки і буде лист щастя. Не, ну це буде перший лист щастя. У нас там митниця на... І митниця, ну, зрозуміло, але все ж таки, давайте будемо рухатись послідовно. Ми можемо зараз написати усі листи, вони десь сядуть, або буде якась реакція, а ми ще не будемо залучати фахівців, тому що це розділ, який буде з'являтися в подальшому. Тобто ми маємо визначити для себе, от перші дві позиції нам потрібні фахівці, ДНКЦ. Головне, щоб ми свій час відвертали, щоб ми не підходили до обговорення розділу, а фахівцями дивіться, загальне положення ми викидаємо в понеділок, і буквально в понеділок і вторг ми маємо звернутися вже на місце. От ви і займетеся цим. А ми так, знаєте, і займаємося постійно. Так, друзі, я пропоную зробити таким чином. Сказати, що те, що ми називаємо різне за нашим порядком денним, відбулося. Хочу сказати про те, що, на мою думку, засідання відбулося в тому режимі, хай воно трошки було там не так, але в тому режимі, якому ми і декларували, все обговорення відбулося відкрито. Ми сподіваємося, що нас хтось побачив, хтось почув. Жига. Чудово. Вони не бачили, вони не прийшли, але вони бачили. Ми сподіваємося, що нас побачили, почули. Ми будемо продовжувати далі працювати. На цій оптимістичній ноті пропоную сьогоднішнє засідання закрити і наголосити, що від часу, коли ми подаємо наступну інформацію для обговорення, у нас є 3 тижні на обговорення.
потім тиждень на роботу з документами, напрацьованими спільнотою редакційної ради, ну вона, звісно, паралельно постійно працює, і десь орієнтовно за місяць ми будемо зустрічатися. Єдине, що ми врахуємо, чи буде сесійний тиждень, чи ні. На майбутнє ми це будемо враховувати, щоб ми гарантовано мали наших народних депутатів. Так що я не зовсім згоден з тобою сам, що я оголосив це на початку. Навіщо ми запросили присутніх представників засобів масової інформації? Бо у когось є питання. Бачите, в рамках нашого засідання все. Друзі, різне сказав, і хоче вже всім робити. Прися на законодавця вже. Послухайте, ну, насправді дійсно так. Можна маленькі питання, так? Давай. Юр, крик, будь ласка, а бо ви ініціатор все-таки саме. Я не ініціатор. Особисто я не є ним. Це спільне бачення вас питає. Скажіть, будь ласка, а все ж таки ви розраховуєте на який час, скільки цей закон буде створений? Рік чи більше? От як ви самі для себе плануєте? Ну, найоптимістичніші прогнози, що ми закінчимо його до кінця травня. Але це оптимістичний прогноз з огляду на те, що зараз ми це бачимо. До кінця травня, внутрішня енергетика, розумієте? Ми сподіваємось, що нам вдасться до кінця травня, тому що ще буде надскладна процедура експертиста, буде що дуже багато. Але, звісно, ми хочемо встигнути до 2015 року. Ну так. Тому що потім, да. Ми хочемо встигнути за 2014 рік подати його в парламент. Оце такі прогнози. Ми плануємо, як там життя покаже, і на все одно.